ритуал 15 хвилин осінніми ночами. Змішую в під'їзді пари дим. В ряди дерева гріють листям вже змерзну траву. Мене ж музика в плеєрі, якою досі живу. Міняючи адреси, фотографії на паспорт. Сонячні дні на пасмурні, тим самим долю власну. І графіком хвилястим всі контрасти звукових частот. Дихнувши лиш натиском пальця життя у айпод. До них підкорених висот веселки по той бік. Сімнот, блокнот, римов, мінор, все норм, 10-й рік. І скоро вкриє сніг, мов простирадлом білим. А ми записуємо пісні і втілим те, в що вірим. Знімаючи напругу, коли щось душу ятрить. Це як дзвінки до друга, доріжки в форматі MP3. Нестримний, як вітри, від музики мій захват. І цьому завдяки я все-таки прокинусь завтра. Це не провінції, підтримують нас міцно. Місцями потенційні, демо-теми повноцінні. І той слухай, що ловить каш під перекладанці, отримає цю порцію заряджених подач. Міцна основа, сюжетом тисне на манжети. Часто, часом рикошетить по бюджету. Можливо, з крику швидко перейду на шепіт, коли прийде загроза творчого занепаду. Техніка, потім практика, далі публіка. Наш кожен акт, сценарій Стенлі Кубріка. Пошук артефактів сили та вихід з тупика. Ставлять перед фактом стиль і рима витіка. Зачекай з висновком, це не побічна витівка. Той зміст в словах іде до нас через віка. Життя своє не віддавай комусь у позику. Робити, що виходить, і досягнеш розвитку. Свої пацани викурюють на лаці з кінтом тугу. А з вікна до нас говорить невірний кінтуха. Волкмен Соні, його вмикаю ще з просоння. У міжсезоні, коли тішить лише зелень в зоні. Люба не в зоні,